Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Схвалити додаткове фінансування, аби посилити допомогу Україні. Конгресу США пропонує президент Байден. Йдеться про 24 мільярди доларів. Ці кошти мають запобігти ризику призупинення підтримки під час зміни президентської адміністрації. Третину суми пропонують надати на фінансування контрактів американських компаній щодо постачання зброї Україні. Решта ж має піти на поповнення запасів американського військового арсеналу. Частина республіканців уже висловила невдоволення пропозицією. Вони закликають запит Байдена відхилити. Напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен пообіцяв, що Америка забезпечить Україну усім необхідним, щоби воювати впродовж 2025 року.